У Західноукраїнському університеті в Тернополі готуються до очного навчання. Для цього у навчальному закладі облаштовують укриття. Це роблять у підвальних приміщеннях. Одне із таких приміщень показує проректор навчального закладу з питань соціально-економічного розвитку Василь Булавинець. Каже, у цьому укритті є декілька кабінетів і два запасних виходи. Загалом воно розраховане на 760 осіб. Тут воно обладнане інтернетом, пожежна сигналізація, є оповіщення, є вогнегасники розміщені, облаштовано лавками для сидіння. Воно також призначено для того, щоб проводити пари для студентів. Окрім цього, каже Василь Булавинець, в укритті є вода, свічки, ліхтар та аптечка. Діє медпункт, там працюють двоє лікарів. Одна із них – Наталія Вілібніцька. У нас функціонує також кабінет функціональної діагностики, де ми можемо провести такі найпростіші фізикальні обстеження, зокрема, в тому числі проведення електрокардіографії, вимірювання артеріального тиску, а також у нас є і небулайзерна терапія, кварц-лампа. Зараз в укритті завершують ремонтувати один із двох санвузлів. Повністю роботи планують завершити до початку навчання. У Західноукраїнському університеті вирішили, що воно буде очним і для деяких студентів розпочнеться з 15 серпня, розповів проректор вишу Микола Шинкарик. В серпні ми плануємо з 15 серпня почати навчання студентів магістрів другого курсу, освітньо-професійних і освітньо-наукових програм. Так само плануємо почати навчання для всіх студентів коледжів. Навчання бакалаврів першого курсу плануємо почати з 7 вересня, а студентів, які перейдуть на скорочені програми навчання, тобто студенти другого і третього курсів, почнуть навчання швидше всього з 1 вересня. Четвертий курс бакалаврів теж почне з 1 вересня. Анастасія Чечко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.